З апаратно-студійного блоку телеканалу «Миколаїв» в прямий ефір виходять інтерактивні програми «Розмова на тему», «Гаряча лінія», «Це вас хвилює», «У місті 512», ранкове інформаційно-розважальне шоу «Новий день». Если ты любишь свою работу, то все передачи, над которыми ты работаешь, как режиссер, они все твои дети, ты их любишь всех. Ну вот особенно вот сейчас для меня все... любимая передача, программа, это программа «Новый день». Там очень много молодых ребят, много новых ведущих, программа стала намного интереснее, динамичнее. Ну и вообще всегда интересно работать с молодежью. Что касается каких-то комических случаев, у нас был в прямом эфире на программе «Новый день», у нас был живой лев. Вот с ним пришел дрессировщик из цирка, вот привели его на поводке. И во время эфира он спокойно, благополучно перегрыз этот поводок и начал бродить по студии. Но нам, всем тем, кто находился в это время не в студии, было довольно-таки интересно смотреть. А вот тем, кто находился в студии, я думаю, что было не очень комфортно, потому что он хоть и молоденький лев, но он бегал по студии, его очень с трудом удалось его, собственно, водрузить на место. Кожна людина тут на вагу золота. Всі є частками одного великого ланцюга, але головні дієві особи тут – команда режисера, асистента і звукорежисера. За плечима у Вікторії Турченко 17-річний досвід роботи асистентом режисера. Протягом року вона вже обіймає посаду режисера. Нам поталанило зустріти Вікторію під час монтажу програми «Просто люди». Вікторія, як ніхто інший, знає усі складнощі і тонкощі позаефірного телевізійного процесу. Коли ти вже розумієш, дуже добре розумієш все, що у нас відбувається, тоді кажеться, що легко. На самом деле, каждая программа, она дается всегда, когда ты переживаешь, ты живешь этой программой. И очень большое имеет значение команда, с которой ты работаешь. Это и оператор, это и журналист, это же и монтажер, звукорежиссер. Вот когда в таком тандеме ты работаешь, просто доставляет очень большое удовольствие. И легко, и сложно, потому что сложно всегда ты думаешь, вот выйдет на экран, вот что получится, понравится зрителям, не понравится. Вот я считаю, что все-таки наша работа, она замечательная. Наш колектив поповнюється молодими талановитими фахівцями. Знайомтесь, Анастасія Олександровська. 3 місяці тому дівчина стала членом екіпажу великого судна під назвою телеканал «Миколаїв». Проте вже встигла овладіти секретами майстерності. Асистент должен обладать... Он должен быстро работать, все схватывать сразу, знать, какая передача делается. Повертаємось до апаратно-студійного блоку. В ефір виходить денна програма «Розмова на тему». В студії моя колега Неллі Толмач, а за режисерським пультом сконцентрований та зібраний ветеран студії, режисер із багаторічним досвідом Юрій Тригубов. За звукорежисерським пультом Неллі Волова. Не заважатиме моїм. Поруч готуються одночасно до телевізійних новин Миколаївщини та чергового випуску «Контраргументу» молоді асистенти Антон Калістратов та Альона Вінницька. Відкрию секрет, вона просто марила телевізійною романтикою і, здається, не пошкодувала про це. Не жалею ні капельки, ні разу не пожалела. Сложно? Ні, не сложно, тому що якщо ти робиш те, що ти любиш, це робиться, як-то само собою, от кажеться. Насправді, це любиме діло. Інтересніше, мені проще всього на новостях. Хрещеним батьком для нас, молодих, був і залишається Віктор Данилович Завізіон. Саме сложне, звісно, і саме почутне, на мій взгляд, це все-таки новості. Чому? Тому що тут треба бути настільки талантливим, щоб знайти новість і подати її так кратко, щоб лишнього нічого не було. Тоді зритель... и поймет, и, как говорится, скушает все это дело.